Ми, українці, мабуть, не перестаємо дивувати нашого Господа Ісуса Христа. Вербна неділя, не я б'ю, верба б'є. Це язичество. Немає верба нічого спільного з нашим Богом. Так, є свято і може бути свято вхід Господа Ісуса Христа в Єрусалим. Йому постилали не вербу, а пальмове віття. І все. Немає жодної настанови святити вербу. Немає жодного значення в Біблії, що треба святити вербу, а потім ходити, бити один одного і казати: не я б'ю, верба б'є. Це язичество, зрозумійте. Бог не любить це. Благословінь вам. Амінь.